shine bright like a diamond. Ми сьогодні їдемо до зоопарку на прогулянку. Дивиться на жирафів. Мама, жирафів ніколи не бачила. Даня також. Приїхала біля самого зоопарка, немає місць на паркінгу. І Женя поїхав на паркінг, який звідси кілометр 300. А ми його чекаємо. Ку-ку. Бджілка. Чекаємо на папу. І будемо йти. Папа нам купує білети. Білет коштує 30 злотих, а в 2018-му коштував 18. Ось така інфляція. Данька, хто там? Хрюшки? Ні, це пелікани. Хрюкають. А ми пливемо. Оце кайфує. Диви, яка. Клас. Tell me if I want, if I did, what's my price? I just wanna play with you. Even if they judge, fuck it, I'll do the time. I just wanna have some fun. Мами в перший раз бачать жирафів. Так само, як і Даніель, в перший раз в житті бачить жирафа. Жирафік! Ти бачиш, який здоровий. Але потім не можна. Дивись, який хвостик. Підійшли сфотографувати. Цілуються. Рятується, за він відвертається. Чи вона наоборот? Ото Таня намагається жирафів покормити. Ку-ку. Ку-ку, дивіться, яке в мене ку-ку. Ку-ку, I don't know where to begin. I know I've seen every red flag. The signs told me it's bad. I couldn't help my feelings. And now I feel a bit confused. Don't know what to do. Cause I should have listened. Thought I followed my heart. And right from the start. Пришли на зов. Кричить. І Даня не боїться. Іди сюди, скажи, іди сюди, я тебе поглажу. Довиню поглажу, скажи, іди сюди, козочка. Погладь, погладь козочку.
хороша козочка. Молодець. Так, по носику, по носику. Up all of my time, I just gathered myself. I should have listened, thought I followed my heart, and right from the start. You drew me in, and now I'm taking the risk. I knew I couldn't resist, and now I'm stuck. А тут коні Пржевальського пасуться, їдять. Така природа тут гарна. Все в зелені. Дуже красиво. Так, шукаю своїх. Де вони вже втекли без мене? Ага, воно щось дивляться. Що ж вони там дивляться? Таке цікаве. А тут якісь барашки. Барашка на стихні. Уже вона барашка. Була коза, зараз барашка. Я вже була носуха. Сьогодні носуха. Been spending most their lives living in the gangster's paradise. Been spending most their lives living in the gangster's paradise. Keep spending most their lives living in the gangster's paradise. Keep spending most their lives living in the gangster's paradise. Від нас втік з Данією і дивляться на слона. Який великий слон. Ну все, нагулялись в зоопарки. Жень, кажу, нагулялись в зоопарки. Ідемо тепер до машини. Такою дорогою. Цілий кілометр. Ви задоволені? Довольні. А ви довольні? Довольні, довольні. Ну, добре. Я вам таким. Гуляємо. Наче в Карпатах. За відпочинок. Морозиво смачне поїли. Ось який автобус поїхав, на якому Женя повинен був їхати. Ось такий тут паркінг, який знаходиться за кілометр від зоопарку. Прийшли. Будемо їхати додому. Нагуляні мамусі. Вигуляні. Сказали, як в ресторані. Краса така. Червона риба, вино, смачний салат з руколою. І Марсельчика тут вигнали жить на двір.
І що? Як тобі? Присаджуйтесь. Проходите, гості дорогі. Not sure what I wanted with the Aerofly. Lit up like a comet in a royal sky. Now I watch your while. Розпаковка. Купила мама папі самокат. Ну давай, тестируємо. Звісно. Ого, каже. Нифіга собі. Привели маму в Гудлют попробувати мороженко. Кайфують. Ну що? Добре? Я теж буду їсти. Можливо, ще топінг не можна додати. Давай. От так. І давай цю. Все. Браво! Махай, пока-пока. Давай ручкою махай. Ей. Махай. Давай ручкою махай. Махай, пока-пока. Кажи. Пока! Пока! Приїжджайте ще! Ми тебе любимо! А воздушний поцілуйчик зробиш? Давай! Отак! Молодець! І так ми тебе любимо, таке сердечко таке тобі. Так, отаке сердечко тобі дати подаримо. Лягаємо спадки? Все! Пока-пока! Все! Гарної, легкої вам дороги. Додому. Так.